Лондон дав дозвіл на відповідь Сирії. Хімічна атака не може лишитися безкарною. В цьому переконані британські міністри. Великобританія вже надіслала до берегів Сирії розвідувальний літак. І поки Трамп міркує, чи атакувати ракетами бази Асада, світ наче завмер в очікуванні нової війни. Олена Лункова детальніше. Риторика часів Карибської кризи, нова холодна війна на порозі Третьої світової після трампового оголошення війни в Твіттері, якими тільки заголовками налякала світова преса. Неспокійний світ і шторм у Білому домі демонструє сьогоднішня обкладинка журналу «Тайм». Чи справді ситуація в Сирії висить на волосині? Після хімічної атаки американський президент спочатку погрожував новими розумними ракетами, потім пропонував спинити гонитву озброєнь. Нині, кажуть, Трамп ще в роздумах. Я не хочу говорити про якісь конкретні удари, бо рішення ще не ухвалене. Уся цивілізація, Америка, зацікавлені забезпечити дотримання конвенції про заборону хімічної зброї країнами, які її підписали. А отруєння в англійському Солсбері та останні події в Сирії свідчать, що ми не дарма так занепокоєні. Занепокоєна і Росія, держава, яка цинічно анексує території сусідів, заговорила про суверенність країн. Ми вкрай стурбовані ситуацією. Це дуже небезпечна ескалація. Сподіваємося, вона не зайде до точки невороття, і США та їхні союзники утримуються від удару по суверенній державі. Небезпека ескалації значно вища, ніж якби йшлося лише про Сирію, адже наші військові перебувають там на запрошення уряду країни. Ми насамперед прагнемо уникнути будь-яких ударів. Утім, звісно, нам навіть годі подумати, що США завдадуть удару по позиціях російських вояків у Сирії. Та попри публічне прагнення миру, до війни таки готуються усі. Нині про спільні дії Америка домовилась з Британією. Росія посилює протиповітряні і ударні сили. Евакуйовано головний штаб армії Асада. Ось мапа розміщення сил на вигляд, наче світова війна в мініатюрі. За повідомленнями ЗМІ, Росія доправила до Сирії додаткові комплекси протиповітряної оборони, бойову авіацію, а це десятки винищувачів. В акваторії Середземного моря увійшло 6 підводних човнів і десантні судна з спецпризначенцями. Загалом російські угруповання кораблів збільшилося до 20 десятків. У Середземному морі перебуває 6-й флот США. Це ціла армада на чолі з авіаносцем, на облавку якого з півсотні винищувачів, штурмовиків, літаків, розвідників. У складі 6-го флоту є і стратегічні атомні підводні човни, ще 3 десантні кораблі, 1,5-тисячний підрозділ морської піхоти з танками, артилерією і гвинтокрилами. У бойовій готовності і британська база авіації на півдні Кіпру, є тут і французький фрегат. Як світ відповість Асаду і Путіну, і чи відповість взагалі? Експерти певні, так, це лише справа часу. І такі прогнози підтверджує свіжа заява Помпео. Я вважаю, президент має всі повноваження зробити це сьогодні. На мій погляд, ми не зобов'язані звертатися по новий дозвіл на застосування військової сили. Нині по обіді стало відомо, сервіс моніторингу авіації зафіксував 7 літаків ВМС США біля російської бази Хмеймім у Сирії. І головна інтрига, чи торкнеться ракетна відповідь російських військових і як на це відреагує Путін. Теоретично можливий варіант такого демонстративного удару, який буде нанесений обмеженим кількістю сил і средств, але з іншої сторони буде дозірований в такій мірі, щоб не зацепити чого-то або кого-то лишнього. В першу чергу російських військовослужащих. Ну і другий елемент інтриги – це відповідь Росії. Действительно, вот если брать риторику, то риторика угрожающая, риторика, которая действительно вселяет уже не опасения, а страх. Та навіть якщо російські бази, як це вже було минулого разу, вціліють, за союзників Путін може зігнати зло на нашому сході. Раніше чи пізніше виникне угроза вынужденного ухода российских войск из Сирии, прекращения там военных действий. И вот тогда действительно Москва может отыграться здесь, рассматривая все-таки украинский конфликт как латентний театр боротьби з Сполученими Штатами. Світ завмер у очікуванні на вечір. Росія скликає засідання Радбез ООН.